7 ранку в Україні, в ефірі новини, з вами Кирило Воронко, вітаю. Один цивільний зазнав вогнепального поранення на Донбасі. Усе сталося під час обстрілу околиць Світлодарська. Снайпер двічі поцілив у місцевого, який рибалив на водосховище. Українські військові оперативно доправили чоловіка до найближчої лікарні. Медики кажуть, його життю нічого не загрожує. Парень не оказав допомогу, побіжав, позвав воєнні, воєнні приїхали, наложили жгути на ногу, привезли в больницю. І все, більше нічого не пам'ятаю. Я не слышав вистрілу, я просто удар і тепла кров пішла і все. Состояние середньої тяжкості його було. Дві рани огнестрільних на правому бедрі, там давлення немножко, кровопотеря була. Ну, в настоящее время он состояние стабілізовано вже, ну, требує лечения. Загалом на сході країни минулої доби зафіксували два ворожі обстріли. Руслан Сміщук розповість про ситуацію на передовій. Промерзлі окопи, засніжений степ – це передові українські позиції в районі контрольованого СМТ «Золоте» та тимчасово окупованого Первомайська. Це Луганщина. Там хтось новий приїхав, то я так зрозумів, що пристрілювались, трохи гепали, там, сказали там, не вилазити, бо хочуть побачити наші позиції. То ну, так в цілому спокійно. Такі неприцільні ворожі обстріли наші оборонці і за обстріли не вважають. Це вже буденність. А ось тут свіжий сніг поступово накриває свіжі вирви від розриїв. Ці дерева пошкодило під час останнього потужного ворожого обстрілу. Так що попри оманливу тишу, вдарити смертельне залізяче може у будь-яку мить, як це було нещодавно. Стріляли, виходить, стрілковою зброєю. І, здається, були вистріли з РПГ, а потім зразу міномети почали працювати. Тобто вони, виходить, між прильотами там буквально були там деякі проміжки часу. Тобто не так, що спочатку один прильот, за ним другий, третій, а з переривами часу. І тут же на позиціях ми зустрічаємо незвичного вояка. Зовсім молодий хлопчина сюди, в окопи, поїхав із строкового призову. Каже, під час обов'язкової служби зрозумів, що хоче воювати в бойовій частині. Родина хлопця в захваті не була, але його вибір прийняла. Я був в частині, позвонив батьку, кажу, па, коротше, підписую контракт. Він каже, ти що, типу, ну, блін, куди? Ну, кажу, блін, ну, захотілося. Каже, я поняв. Кажу, відправ мені документи. Він відправ мені документи. За три дні я вже був на контракті. Якийсь час хлопець намагався приховувати, куди він збирається від найстаршого члена родини – бабусі. Сміється, недовго те вдавалось. Бабуся каже, я, каже, понімаю, каже, де ти, я, типу, в смислі. Вона каже, ну, мені говорили, типу, що ти на контракті, що ти підеш, типу, в АТО. Я кажу, ну, правильно говорять. Що ж до загальної ситуації на фронті, за останню добу у порівнянні з попередніми ситуація дещо загострилась. Українських солдатів вороги обстрілювали і в Луганській, і в Донецькій областях. Із зони проведення операції Об'єднаних сил. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Рада безпеки ООН напередодні обговорювала українське питання, ситуацію поблизу кордонів та загрозу нападу Росії. Чим це засідання і заяви, які пролунали під час дебатів, допоможуть розрядити ситуацію? Дивіться у наступному репортажі. Всі розуміли, рішення ухвалити не вийде. У Росії є право вето. Тому американські дипломати, а саме Штати, ініціювали це обговорення в Радбезі і пріоритет обрали інший. По-перше, ще раз, тепер вже для всього світу зафіксувати, що небезпека реальна, навіть більше, зростає. Росія додатково перекинула 5 тисяч військовиків до Білорусі із балістичними ракетами малої дальності, спецназом і зенітними батареями. Ми бачили докази того, що Росія має намір розширити свою присутність до понад 30 тисяч військовослужбовців поблизу білорусько-українського кордону. По-друге, і це неофіційно кажуть в ООНівських кулуарах, від представника Москви хотіли почути чітку відповідь, чітку обіцянку, що нападу не буде. Це ж не заяви на ток-шоу чи під час прес-конференції. Те, що сказано під час Радбезу, має абсолютно іншу силу. Тому слова російського дипломата Небензі, який серед іншого чітко заявив, ми не збиралися і не збираємося нападати. І сприйняли з таким полегшенням. Посол Мексики, він виступав одразу за росіянином,
Навіть перепитав. Я точно вас почув. Порушити таку обіцянку Москві буде набагато складніше. У всякому разі на це сподіваються західні дипломати. Ми сподіваємося, це можливість додати трішки спокою і стриманості. Ми дуже стурбовані ситуацією навколо України і закликаємо до дипломатичного врегулювання, винятково дипломатичних розмов. А для України це була ще одна далеко не заява, а можливість заявити і про необхідність міжнародної підтримки, і попередити, що агресія, якщо все-таки вона станеться, точно не буде простою. Кремль має пам'ятати, що Україна готова захищатися. Водночас ми підтримуємо необхідність тримати дипломатичні канали з Росією відкритими, якщо це перешкоджатиме переходу до військових дій. Резолюції Радбезу за підсумками дискусії не пропонували і не ухвалювали. Але те, що кожен учасник чітко показав свою позицію і дав певні обіцянки щодо підтримки як США, так і європейці, чи щодо нападу як Росія, дипломати вважають найважливішим результатом. Вікторія Парфенюк, Дмитро Онопченко, новини, телеканал Інтер. Співпрацю та безпекову ситуацію навколо України обговорив напередодні Володимир Зеленський з виконавчим віце-президентом Європейської комісії Валдісом Добровскісом. Глава держави подякував за нову фінансову підтримку України з боку Євросоюзу обсягом 1,2 мільярда євро. Сторони домовилися, що перший транш – це 600 мільйонів євро – виплатять одразу після завершення всіх необхідних процедур. У Київ прибула чергова партія військової допомоги від Сполучених Штатів. Привезли 84 тони набоїв різного калібру. Міністр оборони Олексій Резніков повідомив, що найближчими днями зі США отримаємо ще один вантаж – оборонну амуніцію для армійців. Зазначу, це уже п'ятий літак з американською зброєю за останні 10 днів. У рамках військової допомоги до України доправили, зокрема, протитанкові ракетні комплекси та гранатомети. 29 вантажівок гумдопомоги переправила до України Польща. Колона вже прямує до Києва, про це повідомляють польські ЗМІ. У причепах фур – ковдри, матраци та табірні ліжка. Загалом 9 тисяч комплектів. Окрема частина допомоги – одяг та медичні матеріали. До української столиці також сьогодні завітає прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Велика Британія виділить Україні 88 мільйонів фунтів стерлінгів. Кошти спрямують на те, щоб знизити залежність від російських енергоносіїв. Про це йдеться в офіційній заяві уряду Сполученого Королівства. Також прем'єр-міністр країни Борис Джонсон закликав Кремль відступити та розпочати діалог, аби уникнути подальшого кровопролиття. Сьогодні урядовець відвідає Київ. Зокрема, Джонсон проведе переговори з президентом України Володимиром Зеленським. Санкції проти російської верхівки розробили у США. Таке заявила речниця Білого дому Джен Псакі. За її словами, Штати готові запровадити обмеження проти найближчого оточення очільника Кремля, якщо напад на Україну таки станеться. Раніше американські сенатори від Демократичної та Республіканської партії заявляли, що деякі заборони можуть запровадити ще до ймовірного вторгнення. Можу підтвердити, що ми розробили конкретні пакети санкцій як для російських еліт, так і для членів їхніх родин у разі подальшого вторгнення Росії в Україну. Особи, яких ми визначили, перебувають у найближчому оточенні Кремля та відіграють певну роль в ухваленні урядових рішень або щонайменше є причетними до дестабілізаційної поведінки Москви. Багато з цих осіб є особливо вразливими через їхні тісні фінансові зв'язки з Заходом. А це означає, що вони постраждають від санкцій. Франція споряджає фрегат у Чорне море. Усе через скупчення російських військ поблизу кордонів України. Місія корабля триватиме 3 тижні. За даними французьких ЗМІ, авіаносець вийде з порту Тулон. На борту 1200 моряків, 22 винищувачі, 2 літаки-розвідники та 3 вертольоти. Авіаносець супроводжуватимуть 3 фрегати, корабель постачання та ударний атомний підводний човен. Україна готує нову 27-му експедицію на станції Академік Вернадський. Серед зимового загону побільшає як полярників, так і полярниць. Загалом 14 учасників замість традиційних 12. У складі команди 9 науковців. Відбирали учасників у відкритому конкурсі ще влітку. Полярники вирушать на станцію Академік Вернадський у березні та працюватимуть там понад рік. Поки що це все. Наступний випуск о 8:00. Тоді й побачимося. До зустрічі. We'll be right back.